7 на годинниках. Саме час поговорити про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Не допустити імплементації так званої формули Штайнмаєра напередодні вимагали на Майдані Незалежності. Близько 2000 людей зібралися біля Стели Свободи. Свої вимоги виклали у зверненні, які передали до Офісу Президента. Туди, з центрального майдану столиці, мітингувальники рушили колоною. Активісти наголосили, акція неодноразова. Якщо чиновники не відреагують, готові зібратися знову. Акції проти підписання формули Штайнмаєра напередодні відбулися не лише у столиці. Люди вийшли на вулиці у багатьох містах по всій Україні із вимогами до нової влади. Деталі у наступному сюжеті. Мирні акції проти формули Штайнмаєра пройшли по всій Україні. Люди збиралися на головних площах Харкова, Івано-Франківська, Одеси, Кропивницького, Львова. У Дніпрі акцію підтримали близько 100 городян. З плакатами та українськими прапорами люди вийшли під стіни ОДА. Мітингарі висунули низку вимог до президента. Зокрема, заборонити відведення українських військ від лінії розмежування, не запроваджувати особливий статус для ОРДЛО та жодної амністії для бойовиків так званих ДНР і ЛНР. Відбулася акція протесту і в Запоріжжі. Там її назвали «Кава з друзями». На площі біля ОДА зібралося близько 200 людей – ветерани війни, волонтери та місцеві активісти. Вони нагадали, акція мирна, тож до жодних радикальних дій просили не вдаватися, а зійшлися, аби засвідчити Запоріжжя проти капітуляції. У Львові близько 300 мітингарів, як студенти, так і люди старшого віку, в руках тримали плакати із написами «Ні капітуляції» та «Кучму геть». Ми не підтримуємо рішення Зеленського насчет особливого статусу. І ми рахуємо, що це капітуляція. У Кропивницькому на центральну площу Героїв Майдану вийшла майже сотня людей. Це учасники АТО та волонтери. Також до них приєдналися представники Національного корпусу. Мітингувальники, занепокоєні умовами формули Штайнмаєра, вимагали відновити кордони України, якими вони були у 2014 році, а також проводити вибори на тимчасово окупованих територіях лише після встановлення там української влади. Свої вимоги учасники оформили у резолюцію та зібрали під нею підписи. Ці вимоги сьогодні передадуть органам влади. Катерина Сривкова, новини, телеканал Інтер. На Донбасі минулої доби окупанти 15 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Стріляли з гранатометів різних систем, протитанкового ракетного комплексу, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Застосували також безпілотник зі спеціальним пристроєм для скидання гранатометних пострілів. Втрат серед українських захисників немає. Докладніше про ситуацію на фронті Геннадій Вівденко. Олег показує один із жахливих подарунків, що днями прилетів на українські позиції. Отакої накладки немає ні на жодному двигуну РПГ. Це вже зроблено якось, самі роблять, розбирають, мабуть, касети з цими мінами і самі виготовляють такі. У нас ці міни заборонені, у нас їх не випускають вже досить давно, тому що протипіхотні міни усі вже заборонені, здається, женевськими. А от міна сама, ну це російського, мабуть, производства. Це міна ПОМ-2, протипіхотна. В Україні їх не виробляють і не використовують. За допомогою гранатомета російські найманці засівають наші позиції такими снарядами. Нова і вкрай небезпечна вигадка ворога. Випльовує отаких 4 пружини. Це грає роль груза. Воно запутується в траві. До нього йде отак от. От тут більш краще видно буде. Оце от розтяжка по-народному. На цю нитку достатньо, здається, 300 грамів навантаження, щоб вона спрацювала. Ну і в радіусі 20 метрів всі будуть уражені от такими от деталями від неї. На цій позиції наші сапери знешкодили далеко не один такий варварський пристрій російських найманців. Тому бійці невпинно стежать за протилежною стороною. В даний момент ми спостерігаємо за всіма їхніми пересуваннями, що вони, коли привозять, який автомобіль приїжджає, від'їжджає. Там у них тилова частина, так сказати. Ворожими протипіхотними мінами рясно засіяні поля навкруги наших позицій, а також поблизу мирних помешкань в районі Світлодальська. Їх ретельно зібрали та знешкодили українські сапери. І зафіксували, відповідно, як порушення мирних домовленостей і цивілізованих правил ведення військових дій. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. 7 днів без обстрілів і лише потім розведення військ.
Міноборони пояснили, за яких умов зможе відбутися цей процес на передовій. Розведення відбувається на кілометровій ділянці вглиб лінії вогню. І обов'язково його мають здійснювати обидві сторони. У Міноборони зазначають, процес відбувається у два етапи. Спочатку з передової заберуть війська, потім демонтують укріплення та розмінують території. Якщо ці умови противник ігноруватиме, то розведення загальмують. Перший етап вже завершили у станиці Луганській. Наступними ділянками мають стати Золоте на Луганщині та Петрівське на Донеччині. Дональд Трамп насварився на кореспондента Reuters і назвав усі ЗМІ фейковими та корупційними. Інцидент стався під час прес-конференції. На ній журналіст запитав очільника Білого дому про телефонну розмову із Зеленським. Нагадаю, американський президент зажадав від українського глави держави розслідування щодо сина колишнього віце-президента США Джо Байдена Гантера. Байден є суперником Трампа на майбутніх виборах. Це стало поштовхом для початку процедури імпічменту щодо Трампа. Що ви хотіли стосовно Байдена? Що президент Зеленський мав зробити щодо нього? Слухайте, Байден та його син ще ті пройдисвіти. Моє питання, сер, що ви хотіли від президента Зеленського, щоб він зробив стосовно Байдена та його сина Гантера? Це ви мені, он краще поставте питання президенту Фінляндії, який тут теж на прес-конференції. Ви мене чуєте? Спитайте його, та не будьте грубим. Я просто хочу, щоб ви відповіли на моє запитання. Я вже на все відповів, це все обман. Знаєте, хто це грає? Такі люди, як ви, ЗМІ, які поширюють фейкові новини у нашій країні. У нас більшість медіа не тільки фейкові, але й корумповані. Британський прем'єр представив остаточні умови виходу країни із ЄС. Тепер слово за Брюсселем. Що пропонує Лондон і чому виступ Бориса Джонсона перетворився на бенефіс, розповість Світлана Чернецька. Він виходить, наче суперзірка, під вигуки та оплески публіки. Це з'їзд консервативної партії, тож не дивно, що делегати так радо зустрічають свого лідера. Промова Бориса Джонсона, як завжди, емоційна. Раз у раз виступ прем'єра переривають сміх та оплески. Я знаю, що є ті, хто пильно стежить за розбіжностями щодо Брекзиту у моєї сім'ї. Знаєте, що я весь цей час тримав козир у рукаві. Моя мати голосувала за вихід з ЄС. З десяток разів з його уст прозвучала фраза «давайте доведемо Брекзит до кінця». Втім, безпосередньо про умови розлучення прем'єр говорив не надто багато. Зрозуміло одне, Лондон підготував кінцеву пропозицію для Брюсселя. Ми пропонуємо конструктивні та розсудливі пропозиції. Це компроміс для обоїх сторін. І я сподіваюся, що наші друзі це зрозуміють. Адже якщо ми не досягнемо угоди, то альтернатива, без сумніву, вихід без угоди. Але це не той результат, якого ми прагнемо. Тепер слово за Брюсселем. Команди переговірників з обох боків вже проводять активні перемовини. Адже часу до дня Брекзиту залишається все менше. А британський прем'єр обіцяє вивести країну з ЄС 31 жовтня без жодних «але». Втім, навіть якщо Брюссель пристане на умови Лондона, прем'єра чекатиме іще одне випробування. Адже угоду з Брекзиту має затвердити британський парламент. А там у Джонсона більшості вже немає. Та й в опозиції чимало тих, хто взагалі не хоче розлучення з Європою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Британія та Ірландія готуються до удару негоди. До островів наближається ураган Лоренцо. У кількох графствах оголосили другий із трьох помаранчевий рівень небезпеки. У прибережних районах очікують на повені. Синоптики попередили, швидкість вітру сягатиме 120 км на годину. Напередодні Лоренцо пронісся над португальськими Азорськими островами. Там стихія спричинила перебої зі струмом. Влада зачинила школи і держустанови. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.